Сьогодні вранці Майдан Незалежності став місцем зустрічі тих, для кого 14 жовтня – особлива дата. Об'єднана Рада Українського Зарубіжного Козацтва святкує День Покрови саме Українського Зарубіжного Козацтва. От ми всього тут. А ще нині річниця створення УПА і День захисників та захисниць України. Тих людей, які прийняли рішення, незважаючи на будь-які обставини, захищати рідну землю від ворогів. І це величезна їм шана, величезна подяка. Це день, коли ми дякуємо усім нашим захисникам, хто в різні часи захищав і захищає Україну. Це день, коли ми вшановуємо тих захисників, які загинули за Україну. Ну і це день, коли ми обов'язково мріємо і плануємо майбутнє, тому що коли є захисники, обов'язково буде держава. Обов'язково держава буде успішною тоді, коли її є кому захищати. Україну є кому захищати, і це доводить вся українська історія. І сучасність це, власне, теж доводить. Самі учасники бойових дій нині не хочуть згадувати про війну, лише бажають Україні перемоги. Для мене, перш за все, як для учасника бойових дій, це пам'ять про побратимів, які загинули, пам'ять про тих, які ще живі, і те, що ми не закінчили ту війну, так, ми її мусимо завершити. Надіюся на те, що саме цей день стане переломним в історії України, і після цього дня найкоротшим часом, найшвидше наступить мирне небо над нашою державою. На честь мужніх українців та українок на головній площі області лунає гімн. Юрій Пшеничний був у самому пеклі війни. У складі добровольчого батальйону «Донбас» у 14-му він пройшов Іловайськ. Нині, каже, для нього в першу чергу день пам'яті. Я відчуваю скорботу, повагу, пам'ять, дати іншим не забути, що ми є українці, і дійсно у нас славетна історія, цього не можна забувати. Добре знає, яка нині дата і семирічний Даня. Хто такі захисники? Це ті, що на війні. Батько цього хлопчика пішов воювати у 2014-му і досі не повернувся додому. Сина він не бачив жодного разу. Був бій Луганськ, щастя, металіст і Айдар, 80-та бригада попали в засідку і вже 7-й рік ми нічого про нього не знаємо. Чекаємо, віримо, що дійсно він повернеться. Прийшли вшанувати пам'ять цих героїв, які загинули на війні. Хвилиною мовчання на Майдані вшановують героїв, які за Україну віддали найдорожче – власне життя. Лише наше місто за роки війни на Сході втратило 36 мужніх воїнів. Дванадцятеро військових сьогодні отримали відзнаку «Воля і мужність». Серед них і майор запасу Юрій Сосновський. Я себе героєм не вважаю, тому що це обов'язок, кожного, як сказати, мужчини і захисника вітчизни. Грамоти та цінні подарунки вручають 40 бійцям. Один військовий отримує сертифікат на відшкодування половини вартості житла. І ще одному учаснику бойових дій, Роману Лабунському, дарують квартиру у Хмельницькому. Для нього це стало сюрпризом. Ми зараз знімаємо квартиру, вже 2,5 роки тут в Хмельницькому. Квіти до меморіальної дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні, Героїв АТО та пам'ятника Героїв Небесної Сотні, Єднаних Сил. Круто. До стели на Майдані та до пам'ятника Героям Небесної Сотні містяни поклали квіти, а на Алеї Слави у Раковому відбулася панахида за загиблими героями. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.